посіваю. З Новим роком вас вітаю. Щастя, зичу щастя, гаразди, щоб не було у вас біди, ані вітру на закаті, ані сварки в вашій хаті, щоб каші все готове, їли діти все здорові, щоб було вам з них сіха, а у нас грошей півміха. Сію вам від вашого порога, щоб вам завжди була щаслива дорога. Сію вам від вашого віконця, щоб вам завжди яскраво світило сонце. Сію вам по всій оселі, щоб ви в ній завжди були веселі.